Авіація, спецтехніка і сотні боєприпасів, будні рятувальників на 6-му арсеналі. Більше, ніж Обама, Трамп похвалився масштабами військової допомоги Україні. Скульптури в Зеленці, декому з українців. Український авангард не до душі. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. 4 українських військових поранено у боях на Сході. Російські найманці здійснили 23 обстріли. З мінометів били по Луганському та Новолуганському. На півдні Донеччини важку зброю застосували в районі Гнутового та Водяного. Тричі бойовики атакували вже сьогодні. Обстрілювали Авдіївку, Лебединське та Широкине. Розвідка повідомила про 2 знищених та 4 поранених окупантів. Українські військові оприлюднили відео знищення російського безпілотника «Орлан-10». 2 дні тому дрон помітили в небі над Лисичанськом на Луганщині о 8 ранку, а за годину він уже був збитий. Операцію зі знищення провів екіпаж бойового вертольоту «Мі-24». Попри складну ситуацію на передовій, напередодні там знайшли час, щоб відзначити День захисника України. Руслан Сміщук розкаже більше. Центр Маріуполя. Тут свято захисника України відзначили, певно, наймасштабніше на всій прифронтовій території Донбасу. Лінія фронту за якихось 15 кілометрів. 5 років назад ніхто не мав думки, що хтось прийде до нас з війною. Дякую добровольцям, які в перші дні взяли до рук зброю та зупинили агресора. Дякую волонтерам, які з низин підняли не тільки Збройні сили України, але й інші військові формування. Ну а на самому нулі, попри свято, військові продовжують боронити кордони. Так, під Донецьком бойовики активно використовують вибухівку. Швидше за все, для зведення нових укріплень. Підриви там у них йдуть. А що вони там підривають, чи мінірують, чи окопи копають. Ну, а так, тяжелої техніки не чутно. Ну. Стрілкотня мелка працює. Ночі крупна РПГ не розстріляє. А так... СПГ іначе буває іноді, ну, в основному мелка стрілкотня, провокація в нашу сторону. Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Дональд Трамп припускає, що Путін причетний до вбивств та отруєнь. Про це очільник Білого Дому заявив в інтерв'ю американському каналу CBS і додав, що йому доводиться бути жорстким у спілкуванні з главою Кремля. А ще Трамп зазначив, що Росія, а також Китай втручалися у президентські вибори США у 2016 році. Американський президент також заявив, що задля протидії російській агресії надав Україні набагато більше військової допомоги, ніж його попередник. Зокрема, йдеться про системи «Джавелін». Я той, хто дав Україні наступальну зброю та протитанкові системи. Обама такого не зробив. Знаєте, що він зробив? Надсилав подушки та ковдри. І він також той, хто віддав частину України. Ічня та ще 3 прилеглих села і досі без газопостачання, повідомили у ДСНС. Це понад 3000 людей. Тим часом рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки пожежі на військових складах. З літаків скидають воду, залучили пожежний потяг. Сапери за добу вилучили майже 300 снарядів у 24 населених пунктах. Фахівці обстежують навчальні заклади та залізничні колії. Нагадаю, вибухи на 6-му арсеналі Міноборони на Чернігівщині почалися в ніч проти 9 жовтня. Впродовж доби з 16-кілометрової зони евакуювали 12,5 тисяч людей. Силові відомства підозрюють диверсію на складах і припускають, що на арсеналі було закладено вибухівку. В Україні тривають навчання «Чисте небо». Свої навички відточують пілоти з 9 країн. Такі масштабні маневри в Україні вперше. Репортаж наших кореспондентів. Військові та літаки у повній бойовій готовності. На аеродромі у Староконстянтинові тривають багатонаціональні навчання авіації. Тут льотчики із 7 європейських країн, України та США. Ці навчання свідчать, повітряні сили України досягли належного рівня взаємосумісності. І це дозволяє США та 8 іншим партнерам проводити навчання у військово-повітряному просторі України та кіберпросторі.
Поряд з американцями навчаються екіпажі чи не з усіх бригад тактичної авіації повітряних сил. Україна на правах господаря залучила до маневрів найбільше техніки та особового складу. Це 350 військовослужбовців та 20 бойових літаків, переважно Су та Міги. На території України такого заходу в повітрі ще за часи незалежності не було. В першу чергу це впровадження взаємосумісності і можливості у спільних бойових групах виконувати завдання. У небо здіймається американський тактичний винищувач F-15, за ним український Су-27. У повітрі вони спільно відточують навички польотів, щоб у майбутньому пліч-о-пліч відбивати атаки противника. Польоти виконує і транспортна авіація. В один із винищувачів влучив противник. Його пілот поранений. За такою легендою, екіпажі відпрацьовували евакуацію потерпілих пілотів. Для цього задіяли вертоліт Мі-8. Задля обміну досвідом українські пілоти вже спробували себе на літаках США, а закордонні гості випробували наші машини. Це Сі-130, більш знаний як Геркулес. Він є основним тактичним військово-транспортним літаком повітряних сил багатьох країн світу. Цей літак призначений для роботи у гарячих точках. Також нас залучають до порятунку людей під час стихійних лих. Літак може перевезти 92 пасажирів та 20 тонн вантажу. Вишкіл авіації триватиме ще кілька днів. У планах здійснити сотні вильотів і десяток десантувань особового складу та вантажів. Усе це імітація боїв. Озброєння військові не використовують. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Хмельницька область. 100 кілограмів бурштину, станки та мотопомпи на 1,5 мільйона гривень вилучили правоохоронців жителя селища Зарічне на Рівненщині. У власному будинку 41-річний чоловік облаштував підпільний цех, де обробляв сонячне каміння. Тепер поліція встановлює, де і ділок збував бурштин та хто причетний до незаконних оборудок. На Прикарпатті просто на ходу спалахнув локомотив потяга Коломия Івано-Франківськ. Цей випадок не єдиний. Поїзди горять дедалі частіше. І не лише в Івано-Франківську. Наші кореспонденти проінспектували технічний стан залізничного транспорту. Залізничний вокзал Івано-Франківська. Переповнені приміські потяги з'їжджаються від рання. Ось цей прибув зі Стрия. Два вагони і сотні пасажирів. На роботу люди їхали в темряві. Ужасно. А чому? То як чому? 4 години 100 кілометрів. А чому темно в поїзді? Тому що нема світла, такі поїзди. Зайдіть, подивіться вагони. Цим залізничним раритетом 70-х щоденно добираються до обласного центру пасажири з міста Галич. Люди скаржаться, їхати потягом тяжко, сморить і бруд. Вікна в вагонах не відчиняються, влітку спекотно, а взимку холодно. Минулої зими від станції Дубівці до станції Бурштин поїзд їхав повністю з відкритими дверима. Взагалі дубак такий страшенний. Та найгірше бідкаються пасажири. Їхати такими поїздами стає небезпечно. Ризикують випасти, оскільки двері поламані або постраждали через пожежу. На станції Бурштин був поїзд загорівся. Повністю евакуйовували людей, все так як це. Не знаю, не було ні вигасників, ні вогнегасників, ні нічого. Вони в машинному відділенні є бочка з водою, вони просто водою душили. Спалахнув кілька днів тому і цей старенький дизель, що прямував до Коломиї. Засобами пожежогасіння вагони не оснащені. Приміський поїзд Івано-Франківськ-Коломия. Старенькі вагони із брудними вікнами, зачиненими наглухо. Ми пройшлися вагонами, але вогнегасників у жодному так і не знайшли. Що робити пасажирам, коли цей поїзд раптом займеться? Схоже, безпека тут – це виключно проблема самих людей. В моторно-вагонному депо запевняють, вогнегасників в потязі є і не один. А побачити ми їх не змогли, бо, мовляв, усі вони в кабіні машиніста. Але туди нас не пустили. Є на локомотиві 6 вогнегасників на одній секції, 6 вогнегасників на другій секції. Крім того, є ще пожежна установка, яка використовується на локомотиві. А щодо комфорту в вагонах, залізничники просто розводять руками. Мовляв, грошей немає навіть на заміну запчастин. Та роки тому держава переклала фінансування приміського залізничного транспорту на місцеві бюджети, а там виділяти кошти не поспішають. У бюджетах передбачено 1 236 000 з 9 угод з 25. А витрат станом на сьогодні вже є на 6 746 000. І відповідно до цього немає можливості ні закупити запчастини, ні закупити паливно-мастивні матеріали належним чином, відремонтувати рухомий склад. Тому на покращення умов пасажирам сподіватися найближчим часом не варто. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
смітник під кожним деревом. На Львівщині майже не лишилося лісів чи полів без сміття, бідкаються місцеві жителі. Іноді непотріб викидають просто на узбіччя або закопують під деревами. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Галина Якушко. От подивіться кругом, що робиться в лісі. До речі, дуже багато сміття прикидано лісовими цими голочками. У вихідні Анатолій ходить по гриби в ліс Сокальського району. Каже, останніми роками біля сіл Романівка і Тартаків більше сміття, ніж грибів. У кожному закутку, от якщо, наприклад, зайти з любої точки лісу, можна наткнутися на такі невеличкі купи сміття. Ну, вочевидь, що місцеве населення сільське. Автомобільні шини, гумове взуття та пластикові відра. Місцеві жителі навіть не заперечують. Сміття несуть до лісу, потім закопують. Але я файно піду, закопаю, файно. Я не маю такого сміття, щоб я виносила або щось такого. Я не маю господарки, то немає сміття. Всі хочуть жити в чистому селі, в комфортному селі. Любе, щоб воно таким, ну, щоб зробити його разом таким. Голова Тартаківської сільради показує інформаційні листівки. Просить не закопувати непотріб у лісі. У селі навіть сміттєпереробний комплекс хотів запустити, але не вийшло. Але коли приїхали інвестори розказати нашим людям, я не знаю, тут була така акція спланована чи не спланована, що зібралися пенсіонери фактично і блокували роботу цієї комісії, тих інвесторів, навіть не дали їм виступити. Тепер сміття в лісі прибирають двічі на рік – до Дня Незалежності та Великодня. Організувати вивезення відходів на звалище у селі не можуть. Пускають трактор, люди розказують, що нема сміття. Нема, а пізніше стихійно самі, хто кіньми, хто трактором, хто має техніку вивозити. А трактор проїде з прицепом, назбираєш там 5-6 мішків і нема куди везти, зберігаєш. Щоб боротися із несанкціонованими звалищами, селян вирішили в районі штрафувати. Штрафи немалі. Немалі. Там порядку від 1,5 тисячі до 4,5 тисячі гривень. Там, де б зловили порушника, оштрафували, переказали, то є село. Другому, третьому, значить, ті речі помаленьку, яка відчувається, що вони зменшуються. Щоб вивозити сміття на полігон у Сокалі, потрібно його облаштувати. Для цього необхідно закупити спецтехніку. Але грошей на це у сільської влади немає. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Кількість постраждалих від забруднення питної води в Іраку сягнула 111 тисяч. Нагадаю, вперше випадки захворювань у провінції Басра на півдні країни виявили півтора місяці тому. Тоді 18 тисяч місцевих поскаржилися на діарею, кишкову кольку та нудоту. Тепер зростання захворюваності пов'язують із початком навчального року. Чимало хворих зафіксували серед школярів. ВОН попереджають, якщо не вжити заходів, може розпочатися епідемія холери. Євросоюз запровадить новий режим санкцій через застосування хімзброї. Рішення, ініціатором якого виступили Британія та Франція, мають затвердити сьогодні на засіданні Ради з іноземних питань ЄС у Люксембурзі, а обговорили його напередодні в Лондоні. Для осіб, причетних до використання хімічної зброї, зокрема, пропонують заборонити в'їзд в ЄС та заморозити їхні рахунки. Нагадаю, в застосуванні хімзброї проти сил опозиції та мирних громадян не раз звинувачували режим Асада, якого підтримує Росія. Дамаск та Москва все заперечують. Шторм Леслі вже дістався півночі Іспанії. В країну він приніс дощі та сильні вітри. Синоптики попереджають про повені. Буревій Леслі прийшов з Атлантичного океану і першою накрив Португалію. Через негоду там 27 людей отримали травми. 300 тисяч залишилися без світла. Швидкість зомбі-шторму, так його охрестили місцеві ЗМІ, вже сягнула 180 кілометрів за годину. Вітер потрощив будинки, поламав щонайменше 1000 дерев. Повалені стовбури заблокували рух на дорогах та автомагістралях. Вітчизняне МЗС рекомендує українцям найближчим часом утриматися від поїздок в окремі регіони країни.
Кім Чен Ын відмовився надати США список своїх ядерних об'єктів, поки з Північної Кореї не знімуть санкції. Про це пише японське видання Йоміурі з посиланням на дипломатичні джерела. За їхніми даними, ще під час зустрічі у Пхеньяні з держсекретарем США Майком Помпео, лідер КНДР заявив, що спочатку обидві країни мають побудувати довірчі відносини, а вже потім розпочати денуклеаризацію Корейського півострова. Керувати дроном за допомогою рухів тіла – тепер це не фантастика, а реальність. Довели науковці з Федерального політехнічного інституту Лозанни. Секрет такої технології – у спеціальному костюмі. Як це працює, розкаже Олександра Осипова. Ось цей дрон підіймається і опускається залежно від рухів людини, яка ним керує. Таку технологію розробили науковці Федерального політехнічного інституту у швейцарській Лозанні. Щоб зробити управління безпілотником інтуїтивним, учені відстежували особливості рухів людей у різних ситуаціях. Переконані, такий спосіб керування безпілотником значно точніший, ніж за допомогою джойстика. У нас дуже простий набір рухів, тож ви можете керувати дроном, просто рухаючи тулубом. Щоб дрон спустився, потрібно нахилитися вперед, щоб піднявся – назад, а щоб повернув – у бік. Це надзвичайно просто, і все завдяки одному маленькому сенсору, що кріпиться на спині пілота. Уся справа в спеціальному жакеті. Він оснащений єдиним датчиком, який внаслідок рухів людини відправляє сигнал дрону. І той змінює траєкторію. Окрім жакета, ще є рукавиця. Вона дозволяє пілотові саджати та підіймати безпілотник. Розробники кажуть, опанувати техніку можуть і непрофесіонали. Нині науковці працюють над удосконаленням жакета. Він має допомогти дрону уникати зіткнень під час польотів. У новому виді жакета кабелі будуть під'єднані до ніг і допоможуть людині рухатися так, щоб коригувати траєкторію безпілотника. Ви уявляєте, в дрона є датчик, який поверне ваше тіло в інший бік і змінить напрямок руху дрона, якщо той наближатиметься до будівлі. Розробки технології ще тривають. Поки що вчені навчилися відправляти сигнали лише дрону. А щоб управління було ефективнішим, працюють над налагодженням зворотнього зв'язку з пілотом. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Ізраїль хоче відмовитися від дизельних і бензинових авто. Відповідну заборону країна планує запровадити з 2030 року. Щоб заохотити купівлю електромобілів, на них в країні суттєво зменшать податки. Раніше про наміри повністю припинити продажі бензинових і дизельних авто вже оголосили Франція, Норвегія, Великобританія, Нідерланди і Данія. В Німеччині та Китаї поки що просто висловили готовність, не вказуючи точної дати. Давнє мистецтво в сучасній інтерпретації. На Полтавщині кілька майстрів відроджують славу решетилівських килимів, відомих ще від початку ХХ століття. Як зберегти традиції і показати їх по-новому, дізнавалася Анастасія Старовойт. Ниточка до ниточки, кожна ниточка на своє місце. Ольга народилася в родині художників. Тато – заслужений майстер народної творчості України з килимарства, мама – художниця з вишивки. Теж заслужений майстер, тому свій шлях дівчина обрала ще в дитинстві. Свою першу роботу, яка була всього 30 на 30 сантиметрів, я сама намалювала композицію і власноруч її виткала. Ткати мене навчила моя старша сестра. Відтоді Ольга не припиняє творити, працює сама по 12 годин на день. Розповідає, процес виготовлення килима досить складний. Має кілька етапів – від ескізу до фарбування ниток. Якщо килим містить понад 100 відтінків кольорів, то потрібно все це нафарбувати стільки ж мотків. Далі підбираються вже, тому що в фарбах це одне ми бачимо, а в нитках зовсім інше, це зовсім інша фактура. Один килим – це рік роботи, і в кожного своя історія. В основі композиції лежить дерево життя, воно в центрі. І козаки, вони їдуть по гілкам шляхам і повертаються додому в родинне гніздо. Роботи Ольги досить знані і побували не на одній виставці. З 2014 року я працюю над серією «Килимова Україна». Почався він із килима «Гетьманський», який було створено на грант президента України. І він знаходиться в постійній експозиції Національної спілки майстрів народного мистецтва України в Києві. Аби мистецтво не забувалося, Ольга безперервно працює сама і ділиться досвідом зі своїми учнями. Одна з мрій художниці – мати більше часу, аби все встигнути, адже килими – частина її життя. Я створюю ці роботи, тому що я не можу інакше. Я художник.
я втілюю свої творчі задуми в цьому матеріалі, тому що він мені найбільш близький. Я в ньому почуваюся вільно. Зараз Ольга працює над однією з найбільших робіт серії «Килимова Україна». Яким саме буде килим, поки що таємниця. Але дівчина запевняє, такої в Україні ще не бачили. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер», Полтавська область. Міжнародний скульптурний симпозіум завершився в Києві. Шестеро відомих майстрів з різних країн презентували свої роботи, над якими працювали протягом місяця просто неба. Проте публіка на авангардну скульптуру відреагувала неоднозначно. Катерина Сривкова розкаже більше. Ось як усе починалось. 4 мармурових блоки та 2 гранітних. По одному для кожного з майстрів, серед яких кращі скульптори України, Канади, Німеччини та Іспанії. Аби встигнути витисати з каменю такі великі скульптури, митці працювали майже без вихідних. Спостерігати за роботою міг кожен охочий. Минув рівно місяць відтоді, як 10-тонні брили каміння потрапили до рук майстрів-скульпторів. І тепер митці нарешті готові показати свої творіння. Скульптура Володимира Кочмара – це класичний образ чоловічого та жіночого начал. Але в цій роботі є родзинка. Я розколов один камінь фізичний. Вот, и сделал, соединил их в духовном, мужчина и женщина. Если их поставить спиной друг к другу, то линия столкновения будет такая плоскость, поцелуй, зазора не будет. Симпозіум присвячений творчості Олександра Архипенка. Це український скульптор, який працював в Америці. Його вважають основоположником кубізму у світовій скульптурі. Запрошені майстри його творчість не наслідували, але витримали авангардний стиль. Коли ти приходив в парк і бачив просто камні, а тепер ти бачиш, ну, що там нечто невероятне, то це, звісно, дуже круто. Та комусь авангард зовсім не припав до душі. Вночі напередодні презентації двоє невідомих облили йодом та зеленкою одну з робіт – жіночий торс. Охорона зреагувати не встигла. Скорее всего, этот вандальный акт был спланирован, потому что именно зеленка и йод, они проникают глубоко в камень, и для того, чтобы их очистить, нужно снять до сантиметра камня. Авторові зіпсованої скульптури ледь вдалося приборкати емоції. То, что он обрисован ночью был, это, ну, ознака нашего часу. Сначала злой, потом пустота. А сейчас, ну, так посмотрел, да вроде ничего, и так с потеками, пусть будет. Ну, чистить не собираюсь, ні. Тому що це якби історія. Аби уберегти творіння від вандалів, з вулиці їх поки що забрали. Та обіцяють, скульптури залишаться в Україні і скоро їх знову покажуть. Катерина Сривкова, Віталій Коваленко, новини телеканал «Інтер». Вертикальний забіг у китайському Шанхаї. Учасники з усього світу на швидкість підіймалися 100-поверховим фінансовим центром заввишки 260 метрів. Загалом бігуни мали подолати близько 1500 сходинок. Із чоловіків із завданням найшвидше впорався поляк за 7 хвилин 45 секунд. А серед жінок найспритнішою виявилася австралійка. Вона прибігла на 1,5 хвилини пізніше. В австралійському штаті Квінсленд на місцеву родину напав кенгуру. Чоловік із дружиною вже багато років опікуються дикими тваринами. Кажуть, думали, що це один з їхніх вихованців. Хотіли його нагодувати, аж раптом тварина почала їх гамселити. На допомогу прийшов син, вдарив кенгуру лопатою по голові. У подружжя чимало порізів і травми внутрішніх органів. Син відбувся легкими ушкодженнями. Що спричинило агресію тварини, невідомо. Букінгемський палац оприлюднив офіційні фото з весілля принцеси Євгенії, яке відбулося минулої п'ятниці в каплиці Святого Георгія у Віндзорі. Євгенія – онучка королеви Єлизавети та молодша дочка принца Ендрю та Сари, герцогині Йоркської. Її обранець Джек Бруксбенк, бренд-менеджер. Серед королівських пажів були діти принца Вільяма та Кейт Міддлтон, Джордж і Шарлотта. Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам гарного дня. Зустрінемося ввечері.